А от офіс генпрокурора зацікавився, як витрачають кошти на будівництво доріг. Перевірятимуть усі повідомлення про порушення аж від початку 2019 року. Я нагадаю, дороги – це одна з найбільших статей витрат, які фінансуються з ковідного фонду. Звідти ж хочуть забезпечити тепер і допомогу бізнесу та працівникам, які постраждали від карантинних обмежень. Але чи залишилися ще гроші в цьому ковідному фонді? Не будемо чекати висновків генпрокурора, зробимо свій аналіз. Тож, скільки пішло на дороги? Що отримали лікарі? Та яку допомогу від держави через спецфонди отримують європейці, для прикладу? Все це далі в сюжеті Богдана Вербицького та Олени Абрамович. Гроші, які рахують усі. Ковідний фонд – це не надруковані окремі гроші, чи гроші, які нам надали наші якісь партнери. Бо створили ковідний фонд за рахунок скорочення інших видатків. Навесні нашкребли 66 мільярдів гривень, а вже восени розпочатий аудит коронавірусного фонду. Бо коронавірусними грішми вдарили по бездоріжжю. Подібних дворівневих розв'язок тут буде 4. Ми на Житомирській об'їзній дорозі, загальна довжина шляху трохи більше 20 кілометрів. І взялися за нього капітально. Бо з двох смуг тут зроблять 4, а ще в планах відновити 3 шляхопроводи через залізниці та побудувати 2 пішохідні мости. Саме на такі дороги, як от об'їзна Житомира, і йдуть гроші з так званого коронавірусного фонду. Вже витратили майже 20 мільярдів гривень. Це перша і наймасштабніша стаття витрат коронавірусного фонду, бо велике будівництво з розмахом. Траса Дніпро-Решетілівка, Запорізький міст, траса Мукачево-Івано-Франківськ. Ще до пандемії ці шляхи будували. Зокрема, за гроші зі штрафів «Газпрому», а це майже 35 мільярдів гривень. Спочатку фінанси направили до ковідного фонду, потім знову повернули на дороги. Це, до речі, дороги до тих лікарень, куди їдуть люди. І ковід-хворі. Не обійшлося у великому будівництві і без традиційного атрибуту. Розпочались корупційні скандали навколо проекту «Велике будівництво», що от «Укравтодор», він сприяє якимсь картелям. Побудувати дороги і розікрати, ну там, і вкрасти 40% 36 мільярдів гривень – це фізично неможливо. У нас дороги майже всі побудовані, які ми планували в цьому році. Та чи ефективно було витрачати на це аж 30 мільярдів з фонду? Для порівняння, на інші статті виділили 18 мільярдів спрямовано на охорону здоров'я, на соціальну підтримку громадян спрямовано 11 мільярдів гривень. На ремонт лікарень було перерозподілено значно менше коштів, там близько 2 мільярдів гривень. Поліцейські під час карантинних заходів отримали більше надбавок в сумі, ніж медичний персонал. Бо доплати отримали 150 тисяч нацгвардійців. Загалом на МВС виділили 2,7 мільярда гривень. Дешевше обійшлося навіть забезпечення лікарень киснем – 1,5 мільярда. Майже стільки пішло на ремонт опорних лікарень. У планах закупити і 200 апаратів штучної вентиляції легенів. На це виділили з фонду 100 мільйонів ще навесні. А реально їх освоювати система Міністерства охорони здоров'я почала у вересні. На сьогодні з них витратили всього 50 мільйонів гривень. Чому українській владі не вистачило півроку, аби підготуватися до осіннього сплеску? І що робили в Європі, поки у нас не квапились? В Євросоюзі, попри бюрократію, на коронавірусний виклик відреагували швидко. 19 березня у Брюсселі оголосили про створення програми RESC-EU, аби надати країнам ЄС необхідне медичне обладнання – захисні маски та костюми, апарати ШВЛ. І вже через місяць, 25 квітня, першу партію 90 тисяч масок доправили в Італію. Тижнем пізніше таку ж допомогу отримала Іспанія. Коштом з європейського бюджету в різних містах розгортають мобільні шпиталі. І якщо навесні це були звичайні намети, то зараз, приміром, от такі модульні палати. Ціль такого модулю – виручати в кризовій ситуації, насамперед під час напливу пацієнтів. Коли хтось уже одужує, проте повертатися додому зарано, ще потрібен нагляд. І лише медичною допомогою реанімаційні заходи від ЄС не обмежились. У Брюсселі добре розуміли – рятувати потрібно не лише здоров'я. Європейський народ дивиться, що буде далі. Вони думають і про те, чи буде у них робота, що станеться з їхнім бізнесом і працівниками, що буде із заощадженнями та іпотеками.
Для порятунку економік створили окрему програму «Sure». Українською ця абревіатура звучить як «звісно». І вона справді повернула впевненість у майбутньому багатьом. Йдеться про 100 мільярдів євро на допомогу бізнесу. Частка з них дісталася і будівельнику Олександру, який працює в Бельгії. Вони виплатили за 4 місяці около 8 тисяч євро. За перший місяць допомога прийшла. Я навіть не знав, що за гроші. Потім бухгалтер сказав, що це допомога від коронавірусу. Її отримували в Бельгії в перші місяці локдауну всі будівельники, які мали хоча б тиждень простою. Я, звісно, нервничав по цьому поводу, тому що, якщо ти працюєш на фірму, там, я знав, що держава по-любому буде, сидиш ти вдома, працюєш, тебе держава завжди платить гроші. А якщо ти сам на себе, то... ти сам на себе. На призволяще не кинули нікого. Роботодавцям, які не могли платити зарплату працівникам, дозволили відправляти їх на тимчасове безробіття. Всі соціальні виплати держава брала на себе. Понад мільйон працівників були оформлені як тимчасово безробітні. Це приблизно третина працівників приватного сектору. І приблизно стільки ж підприємців закрилися і отримали допомогу. І хоча від часу тотального локдауну минуло майже півроку, більшість бельгійських підприємств і досі тримаються на плаву завдяки тій підтримці. Зараз робота вже якби є, я впевнений, що все буде добре. І хотілося б ще якихось виплат, все-таки привик хорошому. Це є колапс. Коротко та лаконічно рестораторка з Рівного Галина описує стан українського бізнесу зараз, у період карантину вихідного дня. А якщо ведуть повний локдаун і поготів? Тому що заборони впроваджуються, а вихід з них, виходу з них ніякого не пропонується. Можливо, це може бути зменшення податкового навантаження. І його таки зменшуватимуть. Президент навіть відповідний законопроєкт подав у парламент. Там і податкові канікули, і звільнення від сплати єдиного соціального внеску, і одноразова фінансова допомога ФОПам у 8 тисяч гривень. Якщо ви власник кав'ярні, наприклад, кав'ярні, і ви не закрилися, але через карантин скоротили час роботи, нікого не звільнили, проте деяких працівників відправили у вимушену відпустку, тоді для виплат таким працівникам ви зможете отримати допомогу. На всі ці державні щедроти планують витратити близько 10 мільярдів гривень. Взяти їх хочуть знову ж таки з коронавірусного фонду. Та чи вистачить у ньому на це фінансових залишків після доріг? І чи залишиться медицина знову матеріально недолікованою? Богдан Вербицький, Олена Абрамович, Євген Камінський, Сергій М'ясоєдов та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».